Вітаю, друзі! Ласкаво прошу на канал Каганяр. Хто ще не наважився приготувати олів'є на свята, у вас є слушна нагода. Сьогодні я приготую особливий варіант улюбленого салату олів'є. У нього не буде варених овочів та магазинного м'яса, лише запечені овочі, соковите куряче філе та домашній майонез. Це буде не лише смачно, а й корисно. Тож, якщо ви готові до кулінарних експериментів, давайте почнемо. Для найкращого олів'є в цьому році нам знадобляться 2 філе курки, це орієнтовно 600-700 грам, для маринаду 1 столова ложка імбиру, паприка, приправа для курки, соєвий соус, оливкова олія, сіль, 3 картоплі, 2 моркви, 1 цибуля звичайна, зелена цибуля, цибуля Марс, банка зеленого горошку, солоні огірки, свіжий огірок, 6 яєць, сіль, перець та домашній майонез. Отже, починаємо готувати маринад. Філе висипаємо по приправу, паприку, можна брати копчену паприку, імбир, трошки підсолюємо, можна трошки ще підперчити. Я підсолюю, тому що у мене не дуже солоний соєвий соус. Якщо у вас занадто солоний соєвий соус, то ви можете, звичайно ж, не солити. Далі додаємо оливкову олію та добре втираємо наш маринад в філе курки. До речі, салат олів'є був створений аж у 19 сторіччі. І до складу оригінального салату входили такі дорогі та екзотичні інгредієнти, як м'ясо рябчиків, язик теляти, чорна ікра, свіжі раки, картопля, яйця, каперси і соус, схожий на майонез. Отже, продовжуємо маринувати, додаємо наш соєвий соус в м'ясо, філе добре натираємо маринадом та залишаємо маринуватися на 30 хвилин на годину. Далі кладемо в рукав для запікання. Всі наші овочі, а саме картопля та моркву, ми загортаємо у фольгу, відправляємо їх у духовку на годину за температури 200 градусів. Разом з овочами на 30 хвилин додаємо до духовки куряче філе в руки і запікаємо там, звичайно ж, 30 хвилин. Варимо яйця, набираємо воду, варимо яйця приблизно 8 хвилин та заливаємо холодною водою, щоб легше було чистити шкарлупу. Яйця почистили, тепер їх нарізаємо. Буду нарізати такою гарненькою сіточкою. Завжди її використовую, але не знаю, як вона правильно називається. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, буду дуже вдячний. Сьогодні олів'є має безліч варіацій. Одні додають до нього яблука або авокадо для свіжості, інші експериментують із різними видами м'яса, від кролика до лосося. У ресторанах з'являються навіть гурманські версії салату з трюфелями або фуагра. Продовжимо нарізати. Почистили нашу білу цибулю, червону цибулю та зелену цибулю. Потихеньку будемо нарізати. Я люблю з цибулею різних сортів, різних смаків, тому я роблю так. Якщо ви не любите багато цибулі, ви можете її взагалі навіть не додавати. Можете використовувати селеру, наприклад. Є варіант олів'є з селерою. Але я буду використовувати саме цибульку 3 сортів. У деяких країнах Африки, наприклад у Тунісі та Марокко, олів'є часто подають як частину фуршету на весіллях або великих святкових заходах. Однак у місцевих варіаціях його роблять із додаванням солодкої кукурудзи, тунця та навіть фруктів, таких як яблука чи манго.
У нас сьогодні смачні, хрусткі, бочкові огірки. Дуже смачні, дуже класні. Ой, як файно. Так само, як і з цибулею, декілька сортів. Огірки я теж люблю і свіжі, і солоні. До речі, для того, щоб було легше нарізати огірок, треба з одної сторони трошки підрізати і потім ставити на ту сторону. Прискоримо трошки нарізання. Наше куряче філе охололо, тому починаємо нарізати його також кубиками. Прискоримо цей процес. Також я рекомендую спробувати салат олів'є з запечених овочів та м'яса, але на кострі. Спробуйте олів'є, наприклад, шашликом та з запеченими овочами в фользі у вуглях. Отже, починаємо збирати наше олів'є. Беремо велику миску. Туди починаю кришити моркву через нашу улюблену сіточку, яку я використовував раніше для яєць, та картопельку. Додаємо запечене куряче філе, солоні огірки, яйця, свіжі огірки та зелений горошок. Та нашу різнокольорову цибульку. Наш салатик заправляємо найсмачнішим домашнім майонезом, який я готував в іншому відео, і посилання на яке буде в кутку цього екрану. Ну що, друзі, це справжній шедевр на вашому святковому столі. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на канал Каганяр і пишіть у коментарях, які ще святкові страви або інші страви ви хотіли б побачити. До нових зустрічей!